Не залишився сьогодні без квітів і пам'ятник полководцю, двічі герою Радянського Союзу, який керував операцією з визволення Одеси Родіону Малиновському. Біля постаменту маршалу на вулиці Преображенській не було заявлено жодного офіційного заходу. Проте, навідавшись до пам'ятнику, редакція побачила купу квітів. Люди несли їх від самого ранку і складали у саморобні вази з пляшок з-під води. Люди приїжджають, встановлюються, діти приходять зі школи з вчителями. Спасибо вчителям, которые, несмотря на новомодные какие-то там интерпретации исторических фактов, все-таки учат детей гордиться теми людьми, теми одесситами, которые защитили наше будущее сегодняшнее.